двері дзвоне, підемо подивимось. Так! Ух ти, повітряні кульки. Відкриємо двері. Аринко, що це за подарунок? Підемо, розкажеш, відкриємо. Так! Тримай. Нам потрібні ножиці. Здається, вони в кімнаті. Підемо, пошукаємо? Так! Що тут трапилося? Не знаю! Де подарунок? Ану! Ага, котика тут немає. Це все його витівки. Котик, ти де? Поверни нам подарунок. Чуєш? Котик, давай мінятися. Ми тобі морозиво, а ти нам наш подарунок. Згоден. Погодився. Ходім за морозивом. Цукерку хочу. Цукерку? Там цукерки. Котик, поверни подарунок. Поверни подарунок. Ні, ще хочу. Раз так, ну добре. Пригощайся, котик. Хочеш? Ні, ось ваш подарунок. Аринко, це ж срібна кнопка від YouTube. Дякуємо всім, хто дивиться наш канал. Не забувайте ставити лайки. А хто не підписався, скоріш тисніть кнопку «Підписатись». Всім па-па!